3 метри. Супер. Наступним кроком по будові нашої кімнати буде те, що ми створимо ось такий перестінок. І цей перестінок у нас буде під телевізор. То тут буде відпочинкова зона, це буде ТВ-стіночка. Так у нас приблизно має вийти. Об'єкт. Нажимаємо Mirror одразу. Тягуємо Mirror сюди. By Polygon, тобто відступати від полігона. Можна уявити, що це скло, і це скло нам треба поки що забрати. Наступним кроком, після того, як ми ізолювали нашу коробку, щоб нам не заважали інші об'єкти, ми заходимо в розділ сплайнів та вибираємо лінію. Після того, як ми вибрали лінію, ми заходимо в прив'язки, ось тут наверху трієчка, клікаємо правою кнопкою мишки, вибираємо прив'язку по вертексах і нажимаємо на закрити цю менюшку. Активуємо так, щоб світилась у нас ця трійка синім. І далі по кутах робимо кліки. Раз, два, 3, 4. І останній важливий момент, коли ви клікаєте на останню точку, вас запитають, чи ви хочете закрити сплайн. Обов'язково маєте сказати Yes. Таким чином ми обмалювали контур нашого вікна, і тепер треба з цього контура, щоб утворилась у нас площина. Для цього ми нажимаємо праву кнопку миші, знаходимо розділ Convert to і Convert to Editable Poly. Таким чином, з будь-якого сплайну ми можемо отримати ось таку площину. Знаєте, яка хороша новина цього дня? Хоч якесь відео вийде на цьому каналі. Далі ми заходимо на рівень ребер, можемо знову ізолювати наш об'єкт, щоб зручніше було працювати з ним, і вибираємо верхнє та нижнє ребро. Якщо ви не активували відображення ребер, зробіть це через кнопку Wireframe Override. І ви побачите, що у вас виділилось якраз два ребра. І після цього ми переходимо на рівень полігонів та нажимаємо кнопку Connect. У вас виділилось два ребра, і ми нажимаємо на кнопку Connect, яка знаходиться на рівні ребер, і по замовчуванню розмістить цей Connect посередині. Далі ми можемо включити видимість нашої геометрії клавішою F3 і побачити справді, що наше вікно поділилося на дві частини. Після цього ми маємо перейти на рівень полігонів. Обов'язково вибрати два полігона і знайти розділ Edit Polygons та нажати кнопку Insert. Вписати товщину рами, це буде 30, і обов'язково зробити наступну дію. Ось тут вверху є режим відступу. Ми можемо відступати від загальної форми і ми можемо відступати від полігона. Нам потрібен by polygon, тобто відступати від полігона. Таким чином у нас кожна частинка буде мати власне скло. Після цього погоджуємося на галочку і маємо наступним кроком від'єднати ці вікна. Можна уявити, що це скло, і це скло нам треба поки що забрати. Для цього ми виділяємо скло, заходимо в Detach, це розділ Edit Geometry, робимо Detach, тут нічого не вибираємо, нажимаємо просто ОК. І таким чином у нас скло буде окремо від рами. Далі рамі ми маємо надати якийсь об'єм. І цей об'єм будемо робити через модифікатор Shell. Заходимо в список модифікаторів, прописуємо SH. Бачимо, що 3ds Max знайшов всі модифікатори, які починаються на SH. Ми обираємо цей модифікатор, прокручуємо вниз і ставимо розділ. І ставимо галочку на розділі Straighten Corners. Це для того, щоб всі кути були рівні і нічого не викривлювалося. Ну а далі можемо збільшити товщину цієї рами, наприклад, до 60. Нажати на цю кнопку, щоб повернутися з режиму ізоляції. І зараз вам треба це повторити, але власноруч. Наступним кроком по будові нашої кімнати буде те, що ми створимо ось такий перестінок. І цей перестінок у нас буде під телевізор. То тут буде відпочинкова зона, це буде ТВ-стіночка. Так у нас приблизно має вийти. Щоб створити цю стінку, нам буде достатньо зайти в кнопку плюс, розтягнути цей бокс поки що довільно.
і вписати такі значення. Довжина 4320, товщина 300, а висота 2900. Тобто ці параметри у нас виходять ось так. Length 300, width 4320, high 2900. Тепер нам варто вирівняти цю стінку і відступити на певне значення. Найпростіше це буде зробити, якщо ви зайдете в трійку, активуєте трійку, щоб вона світилась блакитним кольором. Ця кнопка відповідає за об'єктну прив'язку. Давайте також нажмемо правою кнопкою миші і подивимося, що саме зараз включено. Зараз ця опція стоїть Vertex. Нам Vertex і потрібен, тому що там, де у нас в Editable полі сходяться дві грані, там утворюється Vertex. І якщо по-іншому, то ми маємо притягнути Vertex цієї стінки до Vertex кута. Дивимося, робимо. Ставимо на паузу. Підводимо курсор до кута, тягнемо за край, не відпускаємо і примагнічуємо до кутика. Якщо ви примагнітили і у вас все вийшло, то у вас з'явиться зелений хрестик. Якщо ви не примагнітили, то у вас буде жовтий. На цьому етапі у вас має бути ось так поставлена стіна, тому що зараз ми цю стіну будемо підсовувати ближче до центру кімнати. Зайдемо на стіну, клікнемо на неї. Ось тут внизу, поруч з нашими осями та поруч з колодкою, ми натиснемо на цю кнопку. Ми це робили в першій частині. Хто пам'ятає, той молодець. У нас стоїть цей перемикач в такому положенні. Ми бачимо наші стрілки і ми розуміємо, що в ту сторону у нас стрілка зелена, це у нас Y, в цю сторону це X, а вверх це у нас синя стрілка Z. І такі самі стрілочки ми бачимо внизу тут. Бачимо X, Y та Z. По Y ми вписуємо мінус 1500. У нас стіночка стає ось так. Можливо, пізніше ми підсунемо її ближче до цієї, або, можливо, навіть якось змінимо. На цьому етапі ми її залишаємо в такому положенні. Нічого складного. Просто зараз натиснути на паузу, якщо ви ще цього не робили, і створити ось таку стінку з такими параметрами, які ви зараз бачите на екрані. Після цього у нас буде цікава робота. Ми маємо знайти місце, де у нас буде вмонтовуватись телевізор. Тобто ми бачили на нашому зразку, що у нас телевізор знаходиться по центру, а збоку полички. Тому наступним етапом ми конвертуємо наш бокс в Editable полі, виділяємо рівень граней, тобто Edge, або на клавіатурі ми можемо натиснути двійку. І уважно дивимося, чи у нас взагалі світиться рівень ребер. Або ось тут, або розгортаємо ось тут. Бачите, написано Edge, не цей, не Vertex, а саме Edge. Натискаємо на цей Edge, заходимо в меню Selection і знаходимо функцію Ring. Натискаємо Ring, натискаємо на Connect та ділимо рівно наполовину. Нас має вийти ось так. Після того, як ми додали середнє ребро, ми розділили цю заготовку на дві частини. Бачите, тепер у нас не виділяється одна суцільна площина, а завдяки тому, що ми розрізали її нашим ребром, тепер у нас є і два полігони, і два ребра. Через кнопку Ctrl ми затискаємо ліве і праве ребро. Далі ми знову заходимо на функцію Ring, натискаємо на Ring і тим самим ми виділяємо всі ребра, які є в цьому ящику. Отак по колу. Якби прокручуємо їх. Це важливо, тому що так буде правильно. Після ми натискаємо Connect на дрібну кнопку. Розділ Edit Edges, Connect. Бачимо, що зараз у Connect стоїть одиничка. Нам треба більше. Давайте поставимо 2. Тобто у Connect є така собі консоль, у якій є перший розділ, який додає кількість ребер, другий розділ він вміє розширювати відносно центру, а третій це просто зміщення вліво або вправо. Нам ці два параметри не потрібні, якщо
ви бачите там якусь іншу цифру, то пишіть на 0, і це буде означати, що він на своїй початковій точці. Підтверджуємо, наші ребра побудувалися, і тепер нам потрібно буде додати горизонтальні ребра. Ми виходимо з рівня ребер, дивимося, що ми зробили. І по суті ми розділили наш стандартний примітив, перетворили його в Editable полі, і за рахунок Editable полі у нас з'явилась можливість ось на такі сегменти розділити нашу стінку. Далі нам потрібно додати горизонтальні ребра. Звичайно, що конектом. І зараз ми виділимо всі вертикальні ребра, щоб додати 5 горизонтальних ребер. Давайте це зробимо. Заходимо на одне ребро вертикальне, знову ж натискаємо Ring, натискаємо Connect на дрібну кнопку. Я зверну вашу увагу на те, що у кожної кнопки в загальному є ось такий квадратик. Саме ця кнопка, квадратик дрібний, це опції і додаткові налаштування цього інструменту. Натискаємо кнопку Settings, тобто ці додаткові опції, і вписуємо 5 ребер. Має вийти ось така історія. Тобто ми розкреслили для нашої зручності майбутню ТВ-стінку. ТВ-стінка – це там, де буде телевізор. Виходимо з рівня ребер, заходимо на рівень полігонів і давайте щось трохи екструднемо. Далі ми заходимо на полігони, виділяємо 4 тут і 4 вверх. Це все утримуючи кнопку Ctrl. Ми клікаємо, у нас має утворитись така форма. Після чого ми йдемо в кнопку Edit Polygons. І на кнопці Edit Polygons вибираємо Extrude. Теж на маленьку кнопку Settings. У нас відкривається вже додаткове меню для функції Extrude. Ось вона. І в цьому екструді ми робимо так, щоб у нас вийшло ось так. Максимально корисне пояснення. А якщо серйозно, то у вас має бути приблизно екструд на 276, тому що товщина нашої стінки 300. Якщо ми перекрутимо ці 300, то у нас вже буде стіна наскрізь. Тому мінус 280 те значення, яке ви сміливо можете тут вписувати. Після чого підтверджуєте, і у вас вже є основа для нашої стінки. Робимо. У нас є побудована стінка, ми маємо основу, і тепер цю основу можна трошки коригувати. Це я зайшов на рівень полігону, клікнув на рівень полігону і кнопкою Delete повидаляв ось тут. Тому що тут наверху по плану у нас є полиця. Дивіться, ці полиці можна робити двома способами. Можна одразу зайти на бокс, активувати знову прив'язку по вертексу, і вертексом спробувати затиснути ось тут і потягнути сюди. А потім, не відпускаючи, ще дотягнути до задньої стінки. І підняти трошки вверх. Це складніше, і в кого вийде, то у вас буде просто складніший і швидший спосіб. Якщо ви так не хочете робити, то ви просто можете зараз подивитися параметри цього боксу, який я створив. У нього зараз length 282, віз 1439 і high 100, тобто висота 100 полички. Це трохи забагато, давайте зробимо 20. І буде у нас така полиця. Відкачаємо прив'язку і переміщуємо це трошки нижче. Потім нажимаємо кнопку Shift і робимо, до прикладу, ось так. Тобто за конфігурацією ваших поличок ніхто вас сварити не буде. Якщо хочете робити 3, якщо хочете робити 1. Ось так. Рухаємося далі. Нам треба облагородити цю ТВ-стінку, і, власне, тут має з'явитись наш ТВ. Для телевізора, для нашої прекрасної плазми ми створимо бокс. Цьому боксу ми скажемо обернися на 90 градусів. Ось так. Якщо ми перекрутили чи не докрутили, то в режимі обертання, ось тут,
нажавши на цю оберталку, ми завжди можемо підкрутити це значення по якійсь певній осі. Тобто, якщо ви раптом ось так поклали телевізор, то ви спочатку можете скинути це значення 0, тоді ваша дошка вирівняється, а потім писати 90. І тоді буде чітко і рівно. Далі ми розмістимо цей телевізор по центру, натиснемо ось цю кнопку, яка називається Align. Наскільки ви пригадуєте, ця кнопка дозволяє вирівнювати одні об'єкти відносно інших. Вибрали телевізор, вибрали Align, клікнули на червону поличку. Активували всі три осі X, Y та Z і вибрали комбінацію центр, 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 центр. Таким чином ми її вирівняли по полиці і потім собі легенько опускаємо її, і у нас є заготовка під наш телевізор. Можливо, він трошки затовстий вийшов, тому ми зменшимо це значення до 30, наприклад, ось так. Потім виберемо об'єкт, натиснемо праву кнопку миші, виберемо останній пункт Convert to. Зверніть увагу, що якщо ви нажимаєте Convert to десь ось тут, внизу, то ваша менюшка може втекти, там не буде видно, що ви нажимаєте. Тому натискаєте десь в центрі, Convert to, Convert to Editable Poly. Зробимо вже знайому нам функцію, зайдемо на рівень полігону, клікнемо, виберемо полігон і в розділі Edit Polygons ми виберемо ту функцію, якою ми робили вікна. Insert. Підведемо курсор до об'єкту і зробимо відступ, наче імітуючи екран нашого телевізора. Далі виберемо нашу площину, затиснемо Shift і трохи втопимо це сюди. В майбутньому ми не кладемо сюди матеріал пластик та скло, але поки що це буквально наша заготівка для телевізора. Після того, як ми зробили заготівку для телевізора, настав час зробити тумбу під телевізором. Насправді тут тумба дуже елементарна, настільки елементарна, що нам треба буде одна дошка, яку ми правильно розмістимо. Ось, дошка номер 1, як основа всього. І ця дошка у нас буде мати довжину 1800 на товщину 32, глибину 30. Ось так. Ми з альтом постійно прокручуємося, можемо виходити в 4 вікна. Якщо комусь подобається працювати в цих 4 вікнах, то це ваше право. Спробувати так. Далі ми покладемо цю дошку рівно на 0, Align, клік по підлозі, забираємо X, забираємо Y, залишаємо лише Z, тому що Z це наша висота. Ми хочемо вирівняти нашу дошку суто по висоті. І тому ми залишаємо клавішу Z, вісь Z включеною. Далі ми маємо вибрати мінімум або максимум, або замінити мінімум звідси на максимум тут. А якщо простіше, то просто дивимося. Мінімум, максимум. Чудово. В такому положенні, яке ви можете запам'ятати або просто зараз переписати, у вас буде дошка вирівняна по підлозі. Далі ми заходимо на ось цей значок внизу, Absolute Mode Transform Type In, натискаємо на нього та піднімаємо нашу дошку на 250. Тобто ми її піднімаємо на 25 см. Після чого ми натискаємо в розділі Edit, це там де файл, Edit, функцію Clone і копіюємо в режимі Instance. В режимі Instance, якщо ви будете змінювати значення одної дошки, то і інша дошка у вас теж буде змінюватися. Що ми зробили? По суті, ми скопіювали одну дошку в те саме місце, де та попередня. Тепер ми знову проводимо таку роботу. Ми з цього місця вписуємо 250. Ось так. І тепер у нас виходить така собі досить проста тумба, де від підлоги 250
і до верхньої стійки теж 250. Нам залишається лише додати ніжки. Це буде найпростіша частина, тому що ми зайдемо на стандартні примітиви, виберемо циліндр, почнемо створювати цей циліндр і натиснемо знову вирівнювання, клікнемо по дошці, включимо всі осі, виберемо центр-центр. Ось така картина має бути у вас. Що ми зробили? Ми швидко перемістили цей циліндр в область нашої тумби, де цей циліндр стане одною з 4 ніжок цієї тумби. Давайте трохи зменшимо радіус цієї ніжки і висоту. У нас було 250 плюс 250. Нехай буде висота цього циліндра 500 для початку. Ось так. Далі ми знову виберемо циліндр, якщо він не вибраний, натиснемо Align, клікнемо на підлогу. У нас відкриється функція вирівнювання. Ми відкриємо і відключимо X, Y, залишимо лише Z. Вирівнювання по висоті. Активуємо мінімум, максимум. Ось так чудово і швидко ми вирівняли цю ніжку. Далі ми її перемістимо сюди ближче до кута. Конвертуємо в Editable Poly. Зайдемо на нижнє ребро, нажмемо Ring, нажмемо Connect, Extrude. Extrude мінус. Затискаємо мінус Extrude. У нас виходить ось така ніжка. Далі ми вибираємо ось це ребро та це ребро. Нажимаємо на Ring. Нажимаємо на Connect з опціями Settings і розводимо ось так наші ребра. То зверніть увагу, ми додали опцією 2 ребра і затиснули ось тут лівою кнопкою миші та потягнули вверх. За рахунок цього наші ребра роз'їхались і зупинились біля країв. І саме це положення буде утримувати нашу всю конструкцію, якщо ми захочемо її згладити. Тому давайте ще раз зробимо тут Connect, залишимось так. Тут теж зробимо Connect, двічі клікнемо, підведемо донижче до цього. І ось така ніжка у нас буде. Нам не хочеться робити цю ніжку ще 3 рази, тому, звичайно, ми її скопіюємо. Давайте це і зробимо. Беремо Shift, затискаємо і тягнемо ніжку сюди. Після чого групуємо. Верхня кнопка, Group, пишемо ніжка або leg. Далі ми не хочемо копіювати це сюди вручну, тому що ми тут рівно це не розмістимо. Бувають ситуації, коли нам треба чітко відзеркалити, і щоб така сама відстань, як ось тут, зліва, збереглася так само і справа. Це ось тут. Якщо ми будемо руками це переносити, то якісь міліметри все рівно у нас будуть неточними. І що тут робити? Є один спосіб, і він стосується переміщення півота та функції Mirror. На початку ми заходимо в ось цю кнопку, плюс Modify, ієрархія, і в ієрархії активуємо Effect Pivot Only. Ви бачите, що у вас активувалися грубі стрілки. Тепер ми вибираємо функцію Align, клікаємо на об'єкт, дошку верхню, і вибираємо всі осі X і Z та вибираємо Pivot. Бачите? Центр цих двох ніжок, точніше центр цієї групи, перекинувся сюди в центр. Відключаємо, натискаємо клавішу Mirror. І що у нас? А у нас ідеальна та сама відстань, що було. Тому що, по суті, ми взяли і функцію Mirror розвернули на ту саму відстань ці ніжки. І вийшла у нас така досить мінімалістична тумба, яку пізніше можна буде зробити ще кращою, коли ми будемо займатися текстурами. Також можна накинути модифікатор Chamfer, щоб це виглядало трохи краще. Ось невеличка фаска і на 2 сегменти. Більше не потрібно. Біля телевізора у нас має знаходитись 2 динаміка. Розмір цих динаміків буде 197 на 260 на 1000. 197 на 260 на 1000. Так, я вже подивився замість вас, і ви можете просто вписати ці розміри, і вони будуть тут нормально розміщуватися. Ми бачимо, що ми створювали цей динамік трохи за межами кімнати. За цей урок ви достатньо зробити кліків на функцію Align
І полюбите її, тому що вона реально дозволяє швидше працювати в 3ds Max. Натискаємо Align, вирівнюємо по столу, потім вирівнюємо по підлозі. Тобто ми спочатку робимо один клік, ми заносимо цей динамік просто на стіл. Потім ми розуміємо, що цей динамік нам потрібно вирівняти по підлозі. І для цього у нас є другий Align. Ми клікаємо сюди, клікаємо на підлогу, відключаємо всі осі, включаємо лише Z. В якому варіанті у нас найкраще це вийде, в тому залишаємо. У мене вийшло в варіанті Pivot Point, Pivot Point. Ось так. Щоб закріпити нашу операцію з відзеркалювання, давайте зробимо ще з колонкою аналогічну дію. Виберемо ієрархія, Effect Pivot Only, Align, Center to Object, Center, X, Y, Z. ОК. Відключаємо Effect Pivot Only, натискаємо Mirror. І у нас з'явився новий динамік прямо ось тут. Згодом ми ці динаміки дещо деталізуємо. Поки що це схематичне розміщення, і ми будемо допрацьовувати це все згодом. Приступимо до цікавішого. Почнемо моделювати наш диван. Спочатку ми створимо габаритний контейнер, тобто ми створюємо якби такий великий бокс, у який міг би поміститись наш диван. І це буде добре, тому що ми будемо працювати саме в тих розмірах, які нам потрібні. Розмір цього боксу буде у нас 900 на 2300 на висоту 730. Так, 2300. Розгорнемо його правильною стороною. Ось так. І приблизно побачимо, де він у нас буде стояти. Ізолюємо цей об'єкт від решти, перейдемо на вигляд спереду, налаштуємо вікно фронт. Тут у нас буде топ, тут у нас буде left, а тут у нас буде перспектива. Це все для зручності моделювання і розуміння, де наш об'єкт знаходиться. Дамо цьому боксу один сегмент по половині, щоб ми знали точно, де в нас буде середина дивана. І ви вже здогадуєте, що ми одну сторону будемо зеркалити на іншу. Далі ми нажмемо Alt-X і по суті зробимо просту конструкцію нашого дивана. Так, давайте це у нас фронт. Починаємо зі звідки. Серединка. Йдемо вперед. Це воно буде задня стінка. Зараз зробимо боковину. Ось тут. Можна користуватись прив'язкою, теж хороша ідея. От прив'язались і сюди дотягнулись. Така історія. Можна розвернути це, подивитися. Але все-таки з 4 вікнами в режимі, наприклад, каркасу це зручніше робити. Щоб можна забирати сегмент, він нам не потрібен. Потім у нас іде така штука. Тобто на вигляді зліва у мене ми малюємо по суті такі елементи дивану. І поступово їх будемо підкориговувати. Це буде трохи далі. Найпростішого дивана легшого за це його точно не знайдете. Зручно користуватися саме wireframe, це кнопка F3. Пане конвертується одразу в Editable полі. Щось в мене гратися цими ящиками трохи турбує. Я виділю по точкам, підтягну їх сюди. Ось так. Заберу ящик назад наш габаритний. І по суті нам треба порівняти розмір подушок. Дивимося, який тут розмір. Тут у нас так, 220. 220. Добре. Є тут що? Тут можна зробити цю задню стінку нижчим. Тобто ми робимо абсолютно простезних примітивів. Єдине, що тут звертати увагу, це розмір самого габаритного контейнера. Якщо розмір буде збігатись, ця версія нам підходить. Ось так. Ну і по суті, що?
Тоді давайте кидаємо турбосмус на нього. До речі, якщо ви хочете такі самі кнопки мати, як в мене, вам потрібно нажати ось тут Configure Modifier Set. Тут включити Show Buttons. Так, ще раз. Configure Modifier Sets. І тут можна вставити більшу кількість, меншу кількість кнопок. Ви шукаєте цю кнопку, наприклад, тут, перетягуєте її сюди, кажете ОК, потім заходите сюди, включаєте. Там, де у нас прописано Show Buttons. І у вас є ось цей список з часто використовуваних модифікаторів. Якщо треба детальніше, скажіть. Турбосмус, очевидно, що він перетворив наш бокс в коло. Це не дивно, особливо хто частіше працював з Editable Poly і турбосмузом зв'язці. Ми беремо і швидко прокидаємо його всі підтримуючі ребра. Connect, двійка. Тут є. Тут є. Тут ми знаємо, що чим ближче ребро до кута, тим гострішим сам кут буде. Робимо так. Робимо так. Додаємо. Включаємо турбосмус. Супер. Найкращий диван в світі готовий. Можливо, буде окремий урок по дивану, поки що я накидаю буквально для того, щоб у нас було розміщення таке, як слід. Так, сюди, Connect, двієчка. Давайте ось так. Не будемо дуже близько притуляти до краю, тому що це все-таки дивани, якийсь там вигляд дивану. Хотілося б, щоб він мав. Це можна трохи розвертати, а можна і не розвертати. Добре, це є. Тут ми змістимо точкам. Ось так. Напевно, ця штука, підлокітник буде нижчий. Тут треба з цим щось зробити. Давайте так здійнемо сюди. Ось, буквально так. Ось. Сюди, на вертекси. Тобто ми собі гуляємо на точках, правимо ці точки, і тоді у нас щось цікавіше виходить. Так, Connect, дві штучки по краям, є дві штучки, Connect, по краям є. Можна на якийсь зайти, сюди і дати чамфер. Буде наш чамфер гарний. Буде нам зручно сидіти на цьому дивані. Турбосмус, виходить ось така подушка, і потім ми беремо цей диван, групуємо і накинуємо модифікатор симетрія. Пишемо, вибираємо наші об'єкти, Modify List, англійська мова, симетрія. Ставимо потрібну вісь, заходимо в трикутник, Mirror і відтягуємо. В принципі, ось така от штуканця у нас може бути. Єдине, подушка щось не зробила симетрію, але то таке. Виходимо з симетрії, копіюємо цю подушку. І у нас такий найпростіший диванчик по розмірах. Видаляємо або кудись ховаємо наш об'єкт. Ще раз групуємо, Group. І додаємо layer, який називаємо Sofa. Диванчик наш. Виходимо з ізоляції. Ставимо його сюди. Розвертаємо. Ставимо біля вікна. Натискаємо Align, натискаємо на підлогу. Рівняємо по Z, мінімум, максимум. І у нас є диванчик. Копіюємо одразу. Нажимаємо Mirror одразу.
Відтягуємо, міряємо сюди. Наступним кроком у нас буде тут зараз стіл. Такий теж цікавий. Коли я дивився на референс, він мені нагадував столик з якихось 90-х. Так, це є. І пізніше у нас ще буде тут лампа ікеївська. Ми її десь розмістимо. Наприклад, отут, щоб вона світила нам прямо на наш столик. Тобто ми якось її так зробимо. Якусь я лампу підберу і вона буде приблизно ось так. Потім тут будуть ще ці плафони 3 штуки. Вони теж свого додадуть. Ну, по суті, у нас потроху вимальовується. Та, за якість деяких деталей можна сперечатися, але сам принцип, що завдяки таким об'єктам вам зрозуміло стає, як буде виглядати простір. І більше того, це урок для новичків більше, тому досвідчені не сваріть, будь ласка. Якщо довго чекати на щось ідеальне, то це ідеальне може не настати ніколи. Як ми і планували, на цьому місці у нас буде стояти супер дизайнерський столик. Ось такого типу. Насправді він складається з 3-4 деталей. Найголовніше це пропрацювати дрібні деталі. Бачите, він якби розкладений. Тому давайте ми зараз це і зробимо. Настав час столика, і ми пробуємо зробити ось такий столик. Можна простішим способом його робити, можна робити його складнішим способом. Так як це відео стає все довшим і довшим, ми зробимо його простішим способом. Ми зайдемо на наші улюблені сплайни, та на вигляді зліва, в моєму випадку, ми створимо прямокутник. Цей прямокутник стане основою для цих дерев'яних частин. Сплайн стане нашою основою для нашого стола, і цей сплайн буде мати розмір по висоті 200, можливо 250, а по ширині він буде мати 1200. Ось така ширина цього сплайну буде. Ми зайдемо в функцію рендеринг, і в функції рендеринг обов'язково включимо тут і ось тут. Потім ми переключимося на функцію Rectangular і задамо тут глибину нашого столика 600. Давайте поруч поставимо. Це буде наш зразок, це буде наша робота поточна. Далі ми в товщині дамо 30. Подивимося взагалі, чи підходить нам це. Можна і більше. Наприклад, ось так. Далі легким рухом руки ми заходимо в параметри, і в параметри знаходимо Corner Radius. Крутимо Corner Radius до того значення, яке нам буде підходити. Також ми бачимо тут ніжки. Це будуть циліндри, які ми теж екструднемо і зробимо ось таку імітацію. Поки що у нас є ось це. Ми бачимо, що наш оригінал дещо ширший, і давайте його зробимо дещо ширшим. Зайдемо в рендеринг, і в рендеринг замість 600 трохи розширимо, наприклад, до ось такого розміру. Це вже більше схоже. Зайдемо на циліндр, зайдемо на ліву сторону 2D, і тут я просто поруч намалюю циліндр. Так, так. Розверну цей циліндр і приставлю його сюди до ніжки. Розмір цього циліндра, радіус 22, висота 70, буде врізатися в наш сам стіл. Потім ми бачимо, що у нього є необхідність додати Connect під кінець в основі ніжки, додати Extrude, мінуснути Extrude, розширити Extrude. Ось так. Не надто глибоко, просто щоб ми бачили, що тут є перехід і що це не просто якась труба, яку перекрутили. Вона має мати вигляд. Вона має виглядати як закінчений продукт. Тут виділяємо, тут два конекта теж додаємо. Під кінець теж даємо, спускаємо сюди на всякий випадок. Можливо, нам захочеться накинути турбосмуз. І під турбосмузом ця історія буде у нас виглядати згладженою. Дивіться, накидаю турбосмуз. І все класно виглядає. Далі ми можемо перетягнути, як ми вже раніше робили, нашу ніжку. Тобто натискаємо ієрархію, Effect Pivot Only, заходимо в Align, клікаємо на наш об'єкт, зміщуємо центр
нашого об'єкту. Тобто центр зараз тут, а ми через кнопку Align його зміщуємо в центр стола сюди. Він стає по центру стола, і саме це нам потрібно. Давайте зробимо. Відключимо. Ось. Тепер, коли ми рухаємо об'єкт, центр не в центрі об'єкта, а центр в центрі стола. І саме завдяки цьому ми можемо зробити функцію Mirror, вибрати потрібну нам вісь, в нашому випадку це X, X тут, бачите, вже створилась копія. Раз, два, і копія у нас є. Правда, ніжки трошки позаду, ми це зараз виправимо, підтягнемо її сюди і згрупуємо груп. Теж можемо змістити або просто відзеркалити і поставити ось так. Це основа нашого столика. Взагалі, якщо вам подобається такий дизайн, ви можете вже зупинитись прямо на цьому варіанті. Але для тих, хто хоче створити повну копію того столика, що ми бачили, то нам доведеться ще трохи попрацювати. Ми знову ж зайдемо в Rectangular, нажмемо праву кнопку миші, конвертуємо це в Editable Spline. Зайдемо на Editable Spline на рівень точок, і тут буде невеликий трюк. Ми заходимо на трійку з магнітом. На трійці з магнітом ми натискаємо праву кнопку миші і дивимося, що був Vertex, і увага, тут має бути Midpoint. Ставимо Vertex Midpoint. Тобто Midpoint нам дозволяє знати, де центр у нашого столика. Нам треба зараз посередині вмонтувати таке собі скло. Хто уважно дивився на референс, то ви бачили, що посередині у нас є ось таке місце під скло. І що ми зробимо? Ми спочатку поділимо цей столик на половину, а потім половину на половину. Майже так, як ми робили з ТВ-стінкою. Якщо не зрозуміли, то в ході процесу зараз все стане ясно. Тому ми заходимо в рівень точок, Editable Spline, гортаємо до Geometry і в Geometry знаходимо Refine. Натискаємо Refine, таким чином ми зараз додаємо точку. Добре, давайте, щоб видно було дійсно, що ми додаємо точки, відключимо на деякий час рендеринг. Ось. Клікаємо тут, клікаємо тут, клікаємо тут. Бачите, ми додали 3 точки в лінію завдяки функції Refine. Ось вона світиться блакитним. Скидуємо цей Refine, заходимо на рівень сегментів, вже без прив'язки. Виділяємо цей сегмент, це сегмент. Заходимо на функцію Detach. Вона десь внизу, ось тут. Detach. І детачимо цей об'єкт. Заходимо знову на Editable Spline. Огортаємо функцію Rendering. І ось така швидка конструкція у нас вийшла. Включаємо рендеринг для цього шматка. Можемо його перетворити через праву кнопку миші в Editable Poly. Виділити цю центральну лінію, видалити її через Ctrl Backspace. Зайти на рівень полігонів, клікнути на площину. Краще буде це зробити знизу. І ось так підтягнути наше майбутнє скло. Можемо символічно помітити його якимось маркером кольору. Наприклад, основу коричневим, а це блакитним. І ось така у нас гарна історія з столиком вийде. Також ми пригадуємо, що на нашому зразку у нас є світильники. Ось такі є світильники в формі плафонів. Це, напевно, найпростіша річ, яку тут можна змоделювати. Ну або як там, 15 хвилин і все готово. Давайте зараз створимо один плафон, один світильник, і потім ми його скопіюємо ще 2 рази, і у нас буде готовий плюс один об'єкт. Переходимо в 3ds Max, заходимо на вигляд 2D, можна фронт, можна left, і на вигляді збоку створюємо сферу. Ця сфера у мене буде розміром 550 см. Розвернемо нашу сферу
так, щоб полюс не дивився. Полюс це ось ця штука, куди всі лінії сходяться. Щоб він дивився так, нам буде простіше з ним працювати. Давайте заберемо зайву сегментацію. Ми його постараємося зробити під згладжування, тому нам треба не дуже багато сітки. Хай буде це приблизно ось так. Можна його суцільним об'єктом робити, можна одразу витягувати звідси. Давайте ми витягнемо його суцільним об'єктом. Права кнопка миші, Convert to Editable Poly. Давайте навіть ізолюємо це весь об'єкт. Після того, як ми конвертували в Editable Poly, ми заходимо на точку і на точці шукаємо функцію chamfer. Натискаємо chamfer. Пункт номер 1 це радіус, пункт номер 2 це сегменти. Скручуємо сегменти на 0 і ви бачите, у нас з'являється така форма, яка наче каже, давай екструдуй вверх. Ми екструдуємо вверх, потім ми натискаємо клавішу R, збільшуємо радіус і екструдуємо ще вверх. Ось так. І в нас вже майже готова конструкція. Бачите, цього плафону. Тут ми бачимо, що у нас йде ось така впадина. Давайте її організуємо. Заходимо сюди, на рівень Edge, виділяємо подвійним кліком, натискаємо Extrude, Extrude мінус, розширити. Забагато мінус. Поїхали ми. Давайте ще зробимо одну хитрість. Давайте зайдемо от сюди і переключимося на Local. І спробуємо, як Extrude працює тоді. Ну, нехай. Так буде достатньо, в разі чого ми можемо потім це підправити. Накидаємо турбосмуз. Бачимо, що сама ця впадина не дуже глибоко впала, тому треба її трохи нижче посунути. Наприклад, ось так. Далі не те. Йдемо ставити підтримуючі ребра. Вибираємо ребро тут. Тут. Натискаємо Ring, натискаємо Connect. Розводимо ребра. Давайте дві штучки. Ось так. Тут прокручуємо, ставимо Connect. Тут прокручуємо, ставимо Connect. Турбосмуз. Вже трохи краще. Трохи ближче до референсу. Тут мені не подобається ця частина, бачите, нижня. Це ми трохи згодом підправимо. І ще так само треба підправити вверх. Ми зайдемо на Edge, нажимаємо Ring, нажимаємо Connect на двійку, підправимо ось тут. Зайдемо на полігон, клікнемо на полігон тут. Інсертом трохи відступимо ось так. І така сама історія ось тут внизу. Бачите, тут треба нам покласти підтримуюче ребро. Ring, Connect. Ось так. І ще тут. Тепер, коли ми затиснемо турбосмуз, включимо його, у нас буде набагато рівніша і акуратніша форма ось такого плафону. З цим можна працювати. Цей плафон можна робити і з бокса. Наприклад, ми можемо зробити ящик 30 на 30 на 30 або більший, 500 на 500 на 500. Забрати зайві сегменти і одразу його перетворити в Editable Poly. Ось так. Можемо застосувати турбосмуз, включити 3 ітерації. Бачите, у нас набагато краща сфера виходить, ніж на основі ось цього заготовки Sphere. Тобто з бокса це теж можна зробити, з бокса це буде акуратніше. Далі ви можете зробити це в розібраному стані. Ось так. Потім окремо витягнути, підкоригувати цю деталь. І у вас буде збірна лампа з різних частин. Це теж нормально, просто я вам кажу, якщо ви хочете краще пропрацювати цю лампу, то виберіть один з способів і взагалі напишіть, як вам
до цього моменту, чи всі об'єкти зробили, і чи є якісь зауваження. Радий буду їх почитати, і цим ви допоможете цьому відео трошки бути кориснішим більшій кількості людей. От. Така сама штука. Добре, я поки що візьму оцю першу лампу, вийду з ізоляції, подивлюся, що я лампу трохи завелику поставив, зменшу цю лампу R-кою. І ще раз подивлюсь, наприклад. На прикладі вони раз, два, три. 3 штучки на різних рівнях. Гарно, гарно. Копіюємо. Так само. І розміщуємо теж. Потім ми зайдемо в бокс, активуємо прив'язку. Так, це поки що ми заховаємо. Зайдемо в бокс, ми зараз робимо стелю. Відкручуємо midpoint, він зараз нам не потрібен. Залишимо лише vertex. Розтягнемо ось так. І трошки піднімемо. Ізолюємо цю стелю. Зайдемо вниз. Конвертуємо в Editable полі. Зайдемо на цей полігон. Інсертом відступимо. Давайте подивимося, скільки ми тут відступимо. Там цікаво. Добре, поки що так відступимо. Далі візьмемо і уважно подивимося, що нам тут потрібно зробити. Ми бачимо, що от зі сторони проходу у нас тут більший відступ. Тут у нас менший відступ. Давайте зайдемо на ребро, зробимо ring, зробимо connect, і потім не матимемо проблем для того, щоб переміщувати ці ребра. Спочатку так, потім в іншу сторону. Тепер ми клікаємо двічі на це ребро, тому зміщуємо це ребро сюди, за стрілочку, без прив'язки бажано. Ось так. Заходимо вниз і екструдуємо трохи вверх. Натискаємо Extrude, натискаємо мінус Extrude, і у нас ось виходить така ніша. Виходжу режиму ізоляції, можемо дещо сплюснути нашу стелю. І тепер проблема, ми не можемо дивитися всередину. Для початку можна натиснути Alt-X, і ми будемо бачити наскрізь нашу кімнату, але все ж наступним кроком ми зайдемо в плюс, виберемо камеру, Cameras, натиснемо на стандарт. Якщо у вас є корона, тоді ви вибираєте корону, якщо у вас є Physical, то вибираєте Physical. Клікаєте, у вас підсвічується напис Physical. Це стандартна фізична камера з 3ds Max. Ви клікаєте за межами і тягнете всередину, не відпускаючи. Бачите, поки ви утримуєте камеру, можете її націлювати. Якщо ви відпустите, то вже нічого хорошого на цьому етапі не буде. Ось ми направили камеру. Щоб зайти в камеру, ми натискаємо перспектива, Cameras, і ось наша Physical камера, яку ми створювали. Тепер ми бачимо конкретно з камери. Керувати, щоб під'їхати ближче далі, це у нас функція ось ця. Ми натискаємо її і під'їжджаємо ближче до нашої кімнати. Якщо ми хочемо переміщуватись просто вверх-вниз по одній площині, ми затискаємо колесо миші, і у нас активується інструмент рука. Далі ми заходимо в Physical Camera та натискаємо Show Save Frames. Це показ рамок нашого кадру. Бачите, зверху, як наче в фільмі, відділились у нас такі чорні. Ці чорні полоси якраз показують, що потрапить в наш ракурс. І завдяки цим чорним полосам ми можемо налаштовувати нашу камеру. Також, щоб налаштовувати камеру, ми можемо зайти в Modify. Бачите, на жаль, поки що тут нічого не написано, тут просто є якийсь таргет. Щоб побачити властивості камери, ви маєте натиснути на Physical Camera правою кнопкою миші
та натиснути Select Camera. Тоді ви побачите параметри, які відкрилися в цьому розділі Modify. Нас цікавить зараз параметр останній в списку. Miscellaneous. Ось він. Тут є Clipping Planes. Ми втискаємо Enable. І в позначці Near, бачите, Near і Far. По позначці Near ми вписуємо 3 метри. Супер! А знаєте, що сталося? У нас ось ця функція, вона дозволяє відсікти передню стіну. І саме коли ми активували Enable і вписали 3, то ми сказали, що площина, давай ти змістишся звідси всередину квартири на 3 метри. І таким чином вона відсікла ось цю стіну. По моделюванню майже фініш. Зовсім скоро залишиться це все затекстурувати, поставити світло, поставити сонце за вікном, довісити ролети або жалюзі, і у нас буде класна робота. Давайте зробимо жалюзі на вікна. Це не дуже складно. На етапі приблизної побудови ми накидуємо з грубих форм, а потім це все можемо деталізувати. Так, у нас прості штуки, які ми можемо швидко коригувати. Так, треба винести стелю на окремий леєр. Це буде пізніше досить зручно. Сподіваюсь, ви теж стараєтесь працювати з леєрами. Добре, у нас є ось така форма, бокс. І з цієї форми бокс ми маємо створити жалюзі. Створювати через інструмент Array або масив. І давайте ще подивимося на зразок, як саме там розміщуються наші ролети. Бачите, вони тут майже під стелею з такою не дуже широкою планкою. Тому я теж не буду її робити широкою. Давайте ось так. Ось так. І далі. А далі ми теж використаємо буквально цю саму планку. Єдине, ми її підкоригуємо, зменшимо її відстань і трошки розвернемо. Наприклад, ось так. Знову ж, можна піддивитись на зразок, чи вони розвернуті, чи не розвернуті. Так, відносно найбільше розвернуті. Давайте ми це теж зробимо. Тут я перейшов в режим Local, тому що при масштабуванні нам важливо, щоб воно не викривлювалося. Можна ось так швидко собі допомогти в цьому. Стиснути розмір, ось так, і вже перша планка є. Звичайно, нам не хочеться це все моделювати руками, тому давайте я зайду зараз на цей боковий ракурс, конвертую в Editable полі, зайду на рівень точок, просто для того, щоб підкоригувати розмір наших цих планок. Виходжу з режиму ізоляції, заходжу в кімнату, ідемо в інструмент Tools, Array, і у нас з'являється така табличка. По суті, ця табличка означає те, що ми можемо копіювати об'єкти по X, по Y та по Z. Дивимося, що у нас тут Z, тобто нам по висоті треба, тому ми одразу можемо почати крутити тут ці міліметри. Натиснути Preview і побачите, що зараз ці міліметри кудись не туди їдуть. Це тому, що я не вийшов з режиму Local. Нам треба режим World Tools, Array. І спробуємо зараз. Preview. Вже починається відбуватись те, що нам потрібно. Приблизно ось так. Зайдемо в нашу камеру. Я нажимаю клавішу C і тим самим переходжу в камеру. З цього ракурсу не видно нашого вікна, тому я подивлюсь з якогось іншого. І потім, коли ми вказали, через яку відстань ми хочемо копіювати наші
планки, ми клікаємо на Count. І у нас додається в нашу сцену ось такі копії. Далі ми це все беремо. Можна це все теж перенести кудись на інший леєр, нажати плюс і написати, що це рулета. Рулети. Прекрасно це тим, що ви двічі клікаєте на леєр, у вас виділяються всі ці рулети, і ви можете їх дуже швидко переміщувати. Давайте це ми і зробимо. Shift тримаємо, переміщуємо в бік. Ось так. Потім заходимо знову на нашу сцену. І чогось там не вистачає. Напевно, не вистачає якоїсь сплайнової нитки. Давайте вийдемо на режим Left. І на Left я зайду на сплайни, намалюю лінію. Ось так. Вона зараз в мене прямокутна, це не дуже мені підходить. Я переключаю на Radial. У нас з'являється такий шнурочок. Якраз те, що нам потрібно. Під'їжджаю цим шнурочком ближче, виходжу з ізоляції. Дивимося, де він там розмістився у нас. Ось так. Можна одразу поставити. Тут. І скопіювати одразу на цю сторону. Ось так. Зайти вигляд з камери. Вже симпатичніше. Ми не полінувались, добили ці ролети з цьому. Їх можна правити, можна дивитись на сайтах виробниках і підбирати свій варіант. Це таке завдання зірочкою, якщо хочете власноруч. Якщо ні, от поки що цього буде достатньо. І далі, як ми і згадували, будемо ставити світло, текстури і робити це все реалістичним.